Гусь, на! Ходи! Ходи, ходи! 72-річний житель села Угрин Чортківського району Володимир Опацький кличе свого домашнього улюбленця на прогулянку. Це 4-річний гусак наймення Гусь. Птах всюди ходить за своїм господарем. То мій друг. Він і пасти зі мною гоне. Ото поле, видите? Він зі мною кругом то поле обійшов і додому. Свійського птаха Володимиру подарував син. Привіз і каже, на, тримай. А ми вже були, купили і гусенят. А тут кукурудзи були. Він як зайшов в кукурудзи з гусенятами, то саме менше вернулося з ним, а ті пропали. Володимир Опацький каже, гусь має ревнивий характер. Не підпускає до чоловіка інших домашніх тварин, часом кусає й собаку Дуську. І нападає на Дуську або Дуська на нього. Навіть жінку ревнує до мене. А з господарем гусь ніжний. Дозволяє гладити, не проти й коли беруть на руки. Що він мені дає? А от Колю патики, і він кожен патик. Помашує дзьобком і до мене гє. Так, гусь, так, про тебе кажу. Володимир Опацький тримає пасіку. Коли йде дивитися до вуликів, гусь чимчикує за ним. Всюди гусак. Куди я йду, туди він. Навіть коло пчоли і то дивиться разом зі мною. За жінку теж ганяє. Ми його будемо тримати довічно, доки він буде жив. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.